Хотіла отримати допомогу, натомість віддала свої гроші. 38-річна лучанка натрапила на шахраїв. На просторах інтернету жінка знайшла оголошення про те, що нібито можна отримати гроші від Дії. А виконавши всі вказані дії, позбулася майже 10 тисяч гривень. Її попросили надати реквізити банківської картки та іншу інформацію про свій банківський рахунок. Вона, відповідно, так як знаходиться на даний момент за кордоном, надала реквізити банківської карточки свого чоловіка, з якої в подальшому списалися грошові кошти. Перед цим вона так само підтверджувала всі операції, які здійснювалися по її карті. Ну, на даний момент слідство триває. Втім, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Лише протягом минулого тижня потерпілими від такого виду шахрайств стали більше 20 волинян. Люди переходять за певним посиланням, вказаним у рекламі грошової допомоги, натискають комбінацію цифр, вводять дані своєї банківської картки, пароль та CVV-код. Після цього з легкістю шахраї можуть заволодіти грошовими коштами з банківських карт потерпілих. Вказане шахрайство на даний момент є популярним, тому що воно активно поширюється в соціальних мережах, які на даний час використовують громадяни. Шахраї проплачують за його популяризацію в мережі інтернет, вкладають певні кошти для того, щоб воно постійно було на видному місці, так би мовити, в соціальних мережах. Відповідно, люди переходять для того, щоб отримати легких коштів, додаткового заробітку чи допомоги в скрутну хвилину, враховуючи теперішню ситуацію в нашій державі. Правоохоронці просять бути обачними та не переходити за підозрілими посиланнями, тим більше не надавати жодні дані своїх карток.